Напередодні новорічних свят на ринках у Мукачеві утворилися цілі відділи з ялинками. Один з найголовніших атрибутів свята – можна придбати на будь-який смак та гаманець. Цього тижня патрульні поліцейські Закарпаття здійснюють відпрацювання, спрямовані на виявлення продажу ялинок у невстановлених місцях чи без відповідних документів, а також купівлі та використання піротехніки. Рішенням голови обласної військової адміністрації Закарпатської області було прийнято рішення про заборону використання піротехнічних засобів, у зв'язку з чим було запроваджений даний рейд. Ми зараз посилено відпрацьовуємо дотримання даного рішення, як зі сторони продавців продаж, щоб це було легально, мали відповідно всі документи, так і користувачами, щоб не порушувало дану вимогу, не використовували піротехнічні засоби. Буде на це привід, закінчиться війна перемогою, тоді будемо святкувати. Поліцейські спільно з представниками ДСНС відвідали найпопулярніші локації у Мукачеві, де здійснюється продаж ялинок. Сьогодні було виділено один екіпаж для відпрацювання по місту Мукачево, а саме виявлення продажу піротехнічних засобів, тобто без відповідних документів, а також продажу хвойних дерев, саме ялинок, без відповідних документів. Було опрацьовано такі як локації, як ринок Гід, зелений ринок. Купуючи ялинку, слід пам'ятати, що кожне новорічне дерево обов'язково повинно бути промарковане спеціальним уніфікованим засобом – самоклейною етикеткою або ж пластмасовою биркою-стяжкою. На кожній з них розміщується унікальний номер та відповідний йому штрих-код. Ці дані заносяться до системи електронного обліку деревини, яка містить інформацію про постачальника. На рахунок легальності ялинок існує спеціальна програма «Ялинка.Інфо» на період різдвяних та новорічних свят. Тут можна перевірити легальність ялинки за номером етикетки або бірки. Тобто, наприклад, ми вводимо номер ялинки, і вона нам видаває, чи вона легальна, чи вона нелегальна. На даний період, на даній локації всі ялинки є легальні. У нас всі документи на перевозку, на виписку, все офіційно, бірки на місці. Просто бірки не тримаються у нас, бо вони бумажні, розклеюються. А так у нас документи, пожалуйста, любу ялиночку. Можете провіряти. Всі законні, ми привозимо із скала їх і тепер продаємо, ну, по більшій ціні. Ціни на ялинки від 200 до 250. Побільше там беруть і 500, і 600. Отака о саморобна ялочка, яка виготовлена своїми руками, коштує 300 гривень. Така теж іскусственна ялочка, теж зроблена своїми руками, так само 300 гривень. Цього року ялинки подорожали, так звичайно. Тому що ціни на все піднялись, людям треба привезти ту ялочку. Так, звичайно, все подорожало. Попит на хвойні новорічні дерева цього року суттєво знизився, кажуть продавці. Купують цей рік слабенько. Напевно, із-за війни беруть ті, хто, у кого діти маленькі. Сам ставлю, бо дитина вдома. Під час відпрацювання правоохоронці виявили один факт продажу ялинок без належних документів. У зв'язку з чим було складено відповідний протокол та вилучені хвойні дерева. В інших випадках правопорушень не було виявлено, всі продавці мали відповідно належні документи на провадження підприємницької діяльності, а також на продаж відповідної деревини. Тобто суттєвих правопорушень під час рейду виявлено не було. Варто нагадати, за незаконну вирубку, транспортування та реалізацію нелегальних ялинок передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.